Так, і детальніше про те, чи є Одеса сучасним містом та які унікальні проєкти створюють одесити. І чи може місто вважатися фестивальним? Ось про це поговоримо разом із депутатом Одеської міської ради Оленою Орловою. Пані Олено, ми вас вітаємо. Добрий день, здравствуйте. Доброго дня. От, пане Олено, питаєш пані Маркову, це департамент туризму міськради, про те, які фестивалі відбуваються в Одесі, вона каже, хочу в Одесу. А заглибишся в цей фестиваль, розумієш, що це все про минуле, це не про майбутнє, це не про актуальне та надсучасне, все, що нас оточує, а про те, що було колись. Вам не здається, що це справді проблема? Дело в том, что в последнее время очень много говорят об этом, и, наверное, тему сегодняшнего эфира так или иначе спровоцировал пост известного молодежного кумира-блогера Яна Го, да, который зацитировали огромное количество телеграм-каналов. К сожалению, многие одесситы, скрипя сердцем, согласились с тем, что там написано, и это тоже касается туризма, да, о том, что Одесса так или иначе выживает на старых брендах, на очень древних именах, именах людей, которые сделали этот город, и ничего нового не происходит. Но город старается, как кто-то написал на Фейсбуке, каждый маленький концерт назвать фестивалем. Нельзя сказать, что ничего не происходит, но, конечно, тот факт, что мы вытягиваем свой статус города курорта, города истории, города кулінарії за счет того, що було зроблено до нас, це факт. Пані Олено, а ось Атлас Вікенд, Файне місто, Захід Фест і інші фестивалі України, ось чи можемо ми бодай мріяти про те, щоб щось на кшталт таких фестивалів з'явилося в Одесі, аби сюди туристи їхали не лише на те, ну, щоб позасмагати на пляжі, а ще й відпочити на ось такому грандіозному заході? Всегда очень хотелось, когда я занималась городскими мероприятиями, мне очень хотелось познакомиться и подружиться с «Атласом», потому что с каждым годом этот фестиваль показывает нам немножко другой, ну, скорее всего, столичный уровень и масштаб мероприятий. И мы даже приглашали «Атлас» сделать у нас гастроли, а если не сделать под этим же брендом, то создать что-то свое, такое же. Вы же видите, как одесская публика многотысячной толпой встречает, ну, кому-то непонятных, но, тем не менее, артистов. Я здесь речь не о Монатике, он суперзвезда, да, но и на другие концерты также стоят в метровой очереди. Поэтому нужно их упорядочить, сделать большой фестиваль, найти достойное место. И я думаю, что в Одессу также поедут. Будь это фестиваль джаза, классической музыки или атлас, суперсовременный атлас, конечно, в Одессу поедут, потому что, кроме всего прочего, и море у нас тоже есть. Так, море – це невичерпний ресурс натхнення, власне, ось, бери і роби. На березі Чорного моря вздовж 200-кілометрової відстані, взагалі, узбережжя Одеської. Скажіть, будь ласка, чому ми або про минуле кажемо, або тепер про майбутнє і сподівання, що колись це буде зроблено? Що заважає це робити тут і зараз? Ну, якщо відповісти двома словами, любима фраза – денег нет. Чиї мають бути гроші? Хто має фінансувати такі заходи? Розтлумачте. Здесь два источника фінансування, як було завжди. Це фінансування міста, фінансування інвесторів. Со вторими зараз складніше. Вони переживають, як і весь бізнес, крупний, малий, середній, переживають постковідне стан. Але якщо хороший оргкомітет при повному содействі і допомогі міста будет иметь себе силы собрать и инвестиционный пакет на любой фестиваль, я в этом уверена. А чи є люди, от такі, як, приміром, ви, які б мали бажання за це взятися, і чому не взялися досі? Можливо, якісь бюрократичні перепони існують? Я називаю це творчою відставкою. Ну, как бы у кожного бизнес-процесса, у творчого процесу є свій срок годності, і мій безусловний как контракт пятилетний с городом пока что окончен. Вот. Но я всегда с радостью хожу на комиссии по культуре, на встречи, на заседания, могу советовать, я всегда помогу, и мы же не врагами расстались, в конце концов. Поэтому просто нужна идея, и вот эта вот толкательная сила
паровоза, которая все соберет людей и запустит. То есть я верю в то, что у нас появятся классные фестивали. А насколько это ближайшее будущее, тут, к сожалению, зависит не от мене. А вам не здається, що варто було б модернізувати департамент культури і туризму Одеської міськради? Як, в принципі, і багато чого в нашій мерії? Вы знаете, департамент культуры и туризма – это же не только молодежные движения и фестивали, которые вот нам более близки. Да? Это сложная работа с делегациями, это работа по, я не знаю, по продвижению бренда Одессы. Здесь также я не могу их, допустим, сильно критиковать или говорить, что кто-то бы сделал лучше, потому что ты не можешь понять мотивы человека и действия, не надев его обувь, как гласит какая-то из поговорок. Поэтому, возможно, при той ситуации экономической, которая сложилась, то, что они делают, это максимум сейчас. Но варианты есть всегда. У мэрии есть огромное количество возможностей переговоров с коммерсантами. Просто нужен человек и нужно желание. Ось так. Пані Олено, погоджуємось і дякуємо вам, що долучились до нашої надзвичайно важливої, в принципі, розмови, особливо в ФП в епіцентрі туристичного сезону. Ми з вами перебуваємо, але чомусь таких справді яскравих заходів не бачимо. Так, нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Олена Орлова, депутат Одеської міської ради. Поговорили про фестивалі, які проводяться в Одесі або не проводяться чомусь.